На сьогоднішньому занятті ми будемо вчитися розв'язувати задачі з використанням таких фізичних величин, як маса та густина. Давайте спочатку пригадаємо, що ж таке густина. Густиною називається така фізична величина, яка характеризує масу тіла в одиниці об'єму. Щоб її знайти, ми бачимо, треба масу поділити на об'єм. Густина позначається ось такою буквою, грецькою буквою, яка називається ρ, дорівнює m поділити на v. З цієї формули ми можемо знайти, чому дорівнює маса через густину і чому дорівнює об'єм. Значить, для того, щоб ми могли дуже гарно розв'язувати задачі, ми повинні розуміти, а як же нам шукати масу і як шукати об'єм. Густину найчастіше ми будемо брати в таблиці, якщо, звичайно, про неї не проситься знайти в умові задачі. І так об'єм. Тіло у 7 класі під час розв'язування задач може мати кулю, і тоді його об'єм, щоб знайти його об'єм, треба знати тільки радіус цієї кулі. Об'єм кулі буде дорівнювати 3/4 пі r куб, де r – це радіус, а пі – це число 3,14. Тіло може мати форму прямокутного паралелепіпеда. Ось його форма. Беремо точечку, один кутик. З цієї кутики виходять три різні сторони. Сторона А, сторона Б і сторона С. Щоб знайти об'єм такого прямокутного паралелепіпеда, треба знати площу його основи. Ось вона. Об'єм буде дорівнювати площа основи, помножена на висоту С. На оцю висоту С. А чому ж дорівнює площа основи? До будку А помножено на В і помножено на С. Можливо, використати одну чи іншу формулу. Певним моментом прямокутного паралелепіпеда, певним випадком, є куб, у якого із кожного кута виходять три абсолютно однакові сторони. Точно так само площу основи треба множити на висоту. Об'єм буде дорівнювати площа основи помножена на висоту А, але оскільки площа основи це буде А квадрат та ще помножено на А, це й буде А куб. І об'єм може бути тіла у вигляді циліндра. Знову той самий прийом. Об'єм дорівнює площа основи на його висоту. Площа основи на його висоту. Чому ж дорівнює площа? Дорівнює, якщо нам відомо радіус, то це буде пі r квадраті. Якщо відомий діаметр, а ми знаємо, що діаметр – це два радіуси, то буде формула пі d квадрат поділено на 4. Кожну з цих формул можна підставити формулу об'єму, і ми знайдемо об'єм циліндра. І так, якщо нам буде необхідно знайти об'єм, визначити і підставити у формулу, ми його знайдемо. Тепер маса. Масу можна визначити з допомогою терезів. Назад. І ми це робили на лабораторних роботах. Масу можна визначити тільки, що ми визначили з формули густини. І ми отримали ось таку формулу. Масу можна визначити під час взаємодії тіл. Найчастіше цим способом користуються, коли два тіла взаємодіють, а от є такі моменти, коли масу іншим способом взагалі не можна визначити. Наприклад, масу дуже маленьких частинок, таких як атоми, там електрони, протони, елементарні частинки, або маси дуже великих тіл, таких як Сонце, планети, комети і так далі. От тоді визначається ось по такій формулі. І можна знайти масу, якщо нам відомо маса однієї частиночки, однієї молекули. І скільки молекул у тілі, ми можемо теж знайти масу. Оцією формулою ми будемо користуватися в старших класах. Зважуванням ми з вами вже працювали на лабораторній роботі.
А ось на розв'язування задач ми будемо використовувати або цю другу, або третю формулу. От давайте і подивимося, як же розв'язуються задачі через густину і масу.